Уманська районна рада 7-го скликання розпочала свою діяльність у дуже непростий час для нашої держави. Адже 24 листопада 2015 року це був розпал війни. В цей час ми хоронили своїх односельців. В цей час ми дивилися на сльози дітей і матерів, які залишилися без своїх синів. Це було дуже важко. І сьогодні війна продовжується. І сьогодні ми підтримуємо сім'ї, але розуміємо, повернути героїв не можна. Крім того, природня стихія 2018 року знову нас заставила мобілізуватись і допомагати. Відстроювали Бабанську школу, допомагали жителям перекривати дахи. Ми вистояли. Крім того, з серйозним випробуванням не тільки для України, а усього світу став COVID-19. Сьогодні на передовій не тільки медики. Сьогодні на передовій всі ті, кому не байдуже доля і життя людей. Тому знову прийшлося мобілізуватися, знову прийшлося знайти кошти для того, щоб рятувати жителів Уманщини, жителів України. Сьогодні у нас є хороша можливість переглянути сторінки діяльності Уманської районної ради, адже завершується наша каденція, а попереду, я думаю, ще багато гарних справ. Тож давайте переглянемо ці сторінки. Уманська районна рада 7-го скликання розпочала свою діяльність 24 листопада 2015 року. До її складу було обрано 50 депутатів районної ради, які об'єдналися у 4 фракції і працювали в 5 постійних депутатських комісіях. Головою представницького органу влади в районі стала Оксана Супрунець. Впродовж цієї каденції районної ради спрямовувала зусилля депутатського корпусу на злагоджену роботу. Оксана Анатоліївна завжди прагне почути кожного з депутатів без винятку, розпізнати і виокремити той конструктив, який вони несуть. Пріоритетними напрямками повсякденної роботи ради є організація зусиль депутатського корпусу на ефективне вирішення питань, що стосуються спільних інтересів жителів Уманщини. Тож, з впевненістю можна сказати, що Уманська районна рада 7-го скликання проявила себе кваліфікованим і працездатним представницьким органом. Незважаючи на різні політичні вподобання і розбіжності, усвідомлюючи персональну відповідальність перед виборцями, депутати районної ради об'єдналися заради вирішення найважливіших проблемних питань територіальної громади і жителів Уманщини. А завдяки цьому впродовж цієї каденції станом на 1 жовтня 2020 року проведено 60 пленарних засідань ради, 40 з яких позачергові. Результатом проведення сесії стало ухвалення понад 800 рішень з різних напрямків життєдіяльності району. Упродовж каденції змінювався персональний склад депутатського корпусу Уманської районної ради, оскільки у зв'язку з новоутвореними сільськими об'єднаними територіальними громадами проходили місцеві вибори до Паланської, Дмитрушківської і Ладижинської сільських рад. Активну участь у формуванні бюджетного процесу в районі брали постійна комісія з питань бюджету, фінансів та комунальної власності, яку очолює СКУЗ Ярослав Володимирович. Конструктивною та кваліфікованою роботою завжди вирізнялася постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, яку очолює почесний громадянин Уманського району, а заслужений працівник сільського господарства України, керівник товариства «Прометей» Мальченко Володимир Петрович. Постійну комісію з питань агропромислового комплексу, підприємництва та регулювання земельних відносин, екології, ліквідації надзвичайних ситуацій, охорони навколишнього природнього середовища, яку очолює Кісіль Анатолій Іванович. Проблеми розвитку соціальної сфери, діяльності закладів гуманітарного напрямку, інформаційного простору завжди знаходяться у центрі уваги постійної комісії з питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення та засобів масової інформації, яку спочатку очолював Шаповал Петро Васильович, з 15 грудня 2017 року Лівшун Михайло Петрович, з 29
29 березня 2019 року Крижановська Світлана Анатоліївна. Дієво працювала постійна комісія з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, забезпечення законності та правопорядку, яку очолює Башинський Сергій Петрович. За час каденції Уманської районної ради 7-го скликання спільними зусиллями влади, сільських рад, депутатського корпусу, представників бізнесу досягнуто конкретних результатів, а саме збережено мережу закладів охорони здоров'я в кожному населеному пункті Уманщини, зміцнено матеріально-технічну базу закладів первинної ланки охорони здоров'я, придбано для них нове діагностичне обладнання, поліпшено матеріально-технічну базу КНП «Уманська центральна районна лікарня», відкрито оновлений офтальмологічний кабінет, профілактичний скринінговий центр здоров'я жінки, ангіографічне відділення, придбано пересувний флюорограф, відеоколоноскоп, шейверну систему для травматологічного відділення тощо. У Юрківську та Ладижинську амбулаторії придбано автомобіль для сімейного лікаря. Придбано житло для двох лікарів і до кінця нинішнього року ще двом медикам буде куплено квартири. За підтримки народного депутата України Антона Яценка в населених пунктах Ладижинка, Бабанка, Дмитрушки побудовано амбулаторії загальної практики сімейної медицини і оснащено їх усім необхідним обладнанням. Покращено матеріально-технічну базу закладів освіти, в школи закуплено навчальні кабінети, мультимедійні дошки тощо. Придбано 6 шкільних автобусів для підвозу учнів і до кінця року буде придбано ще 2 автобуси. Між населеними пунктами району відновлено щоденні кількоразові пасажирські перевезення автобусним транспортом. Для бійців АТО придбано житло у селах Краснопілка, Коржова, Танське, Антонівка. Підключено швидкісний інтернет до всіх населених пунктів району, що забезпечило якість освіти та медицини. За спонсорської підтримки депутатів районної ради в 2016-17 роках у позаміському таборі «Лідер» оздоровлювались і відпочивали учні Бахмутської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер 4 з Донецької області. Встановлена стипендія обдарованим і талановитим учням шкіл Уманського району. Встановлена щомісячна стипендія батькам та дітям загиблих учасників АТО. За фінансовою підтримкою депутатів районної ради та Паланської об'єднаної територіальної громади, сільськогосподарських виробників, підприємців району реалізовано ряд гуманітарних проєктів, видано книгу про бійців АТО «Герої серед нас», чотирихтомне видання про історію сіл Уманщини «Уманщина у плині літ», антологію-довідник «Поетичний віночок Уманщини» та навчальний посібник для позакласної роботи поетам Уманщини «Оспівана земля». Обранці району разом із окремими сільськими головами прославляли Уманський район у спорті під час обласної спартакіади та інших спортивних змагань. 2016 рік. Серед ухвалених рішень – присвоєння звання почесний громадянин Уманського району депутату районної ради, керівнику сільськогосподарського підприємства Мальченко Володимиру Петровичу товариство «Приметей», Чекаленку Василю Івановичу товариство «Берестівець», якого вони удостоєні за вагомий внесок у розвиток населених пунктів району. 2017 рік. Також одним із важливих ухвалених рішень стало присвоєння звання почесний громадянин Уманського району депутатам районної ради Осадчому Володимиру Олексійовичу, керівнику агрофірми «Базис», та Похалюку Борису Григоровичу, керівнику товариства «Дружба». Цього звання вони удостоєні за вагомий внесок у розвиток населених пунктів району. 2018 рік. Серед ухвалених рішень – представлення до нагородження почесною відзнакою районної ради почесний громадянин Уманського району депутата районної ради, керівника КСП «Родниківка» Войченка Сергія Михайловича. 2019 рік. Одним із важливих ухвалених рішень стало присвоєння звання почесний громадянин Уманського району Слонь Павлу Івановичу посмертно. Цього звання він удостоєний за вагомий внесок у розвиток села Берестівець. 2020. Звання почесний громадянин Уманського району удостоєні Семенда Дмитро Костянтинович, заслужений працівник сільського господарства України, кандидат економічних наук, професор кафедри підприємництва, торгівлі та біржової діяльності Уманського національного університету садівництва, Муковоз Микола Степанович, заступник голови Уманської районної ради 4 та 5 скликань, заступник голови ради ветеранів Уманського району, Судакевич Валентин Григорович, заслужений лікар України, завідувач травматологічним відділенням КНП «Уманська центральна районна лікарня»,
Уманської районної ради, депутат Черкаської обласної ради. Бойко Василь Кирилович – засновник приватного підприємства «Орієнтир АгроБ» село Іванівка. Володарями почесні відзнаки Уманської районної ради за заслуги перед Уманщиною у нинішньому скликанні районної ради стало 10 депутатів Уманської районної ради. Це Петро Володимирович Карачун, Олександр Андрійович Мордач, Борис Григорович Пахалюк, Сергій Михайлович Войченко, Анатолій Іванович Кисіль, Микола Сергійович Кравчук, Микола Петрович Ковальчук, Віктор Павлович Шилюк, Юрій Михайлович Притула, Анатолій Миколайович Матерянський. Цієї відзнаки, згідно ухвалених президією рішень, також удостоєні ветерани праці Анатолій Устимович Добровольський, Володимир Костянтинович Сікерко, директор приватного підприємства «Рогова» Дмитро Лукіч Однокінний, заступник директора товариства «Уманський гран-кар'єр» Володимир Олексійович Бердніков. А також Слободяник Руслан Васильович, учасник бойових дій село Свинарка, Парфенюк Петро Савлович посмертно, учасник бойових дій на сході України, виконуючи обов'язки старости села Юрківка Паланської сільської ради. Нагороду отримав син Петра Савлича Денис Петрович, Яремчук Руслан Анатолійович, Родниківський сільський голова, Чорномаз Тетяна Олександрівна, засновниця на Уманщині та на всеукраїнському рівні громадсько-політичної організації «Народний рух України», голова Уманського народознавчого товариства «Берегиня», журналістка організації «Прес-клуб Свобода Слова», редактор редакції «Мовлення», «Голос громади». Рибак Валентина Олексіївна, завідувачка інфекційним відділенням комунального некомерційного підприємства «Уманська центральна районна лікарня» Уманської районної ради. Сушкета Володимир Мусієвич, вчитель фізичного виховання Іванівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, керівник гуртка дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Уманської районної ради та Рудий Григорій Пилипович, іванівський сільський голова. Окремої відзнаки Уманської районної ради за заслуги перед Уманщиною удостоєні наші земляки, які загинули у зоні проведення АТО ООС. Рижак Володимир Юрійович, село Шарин. Поліщук Анатолій Олександрович, село Родниківка. Гаврилюк Сергій Вікторович, село Піківець. Цуркан Андрій Васильович, село Чурповоди. Маринков Віктор Едуардович, селище міського типу Бабанка. Ніжинський Василь Петрович, село Берестівець. Звездогляд Віталій Вікторович, село Косенівка. Скус Олександр Дмитрович, селище Бабанка. Насальський Руслан Леонідович, село Фурманка. За час каденції Уманської районної ради сьомого скликання відійшли у вічність депутати районної ради Панченко Анатолій Іванович, Чикаленко Василь Іванович, сільські голови Григоренко Наталя Романівна – Острівець, Яременко Сергій Васильович – Берестівець, Парфенюк Петро Савович – Юрківка, секретар Городницької сільської ради Руда Валентина Михайлівна. Згадаємо їх. Та життя продовжується. Уманська районна рада протягом всього періоду працювала активно, системно, у повній мірі забезпечуючи виконання ухвалених рішень. Бо всіх об'єднує велике прагнення зробити села Уманщини красивими і заможніми. Ми з вами переглянули сторінки нашої діяльності протягом 5 років. Що ще хочеться додати? Хочеться додати про те, що разом з районною державною адміністрацією, разом із сільськими головами, депутатами обласної ради, депутатом, народним депутатом України Антоном Володимировичем Яценком було реалізовано багато гарних і добрих проєктів. Хочеться сказати, що ми популяризували свій край, організовували зустрічі, організовували поїздки для того, щоб вивчати досвід. Ми з вами побували на Глибоччині Чернівецької області, Тернопільщині побували, відвідали Київщину і Полтавщину. А крім того, ми провели серйозний форум, туристичний форум, для того, щоб популяризувати відомі на Уманщині туристичні місця. Крім того, ми видавали книги,
Депутати районної ради були спонсорами або підтримували будівництво храмів. Не можу не назвати храм в Острівці, храм побудований в Городниці, капличка в Вільшаній Слобідці. Будується, завершується будівництво храму у Ропотусі. Все це відродження духовності, все це відродження, це сила коріння українського народу. Завершується каденція депутатів сьомого скликання. Хочу подякувати кожному з вас і всім нам разом за нашу діяльність. Діяльність на благо розвитку Уманщини. Хочу побажати вам усім міцного здоров'я. Хай посміхається вам доля. Хай настане мир в Україні. І хай ваші амбітні плани і плани розвитку нашої Уманщини здійсняться в майбутньому. Yeah.